Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий. Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий. Ми шукаємо Тебе, Господь, ми бажаємо. Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий. Господи, я бажаю. Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий. Як побачу я Тебе в дивнім сяйві слави та сили, хай Твоя любов зійде, Господь святий, святий, святий. Як побачу я Тебе в дивнім сяйві слави та сили, хай Твоя любов зійде, Господь святий, святий, святий. Скажи Господу сьогодні: Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий. Господь Ісус, Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі, очі відкрий. Як побачу я Тебе, Бог, дивнімся і слави та сили, хай Твоя любов зійде, Господь святий, святий, святий. Як побачу, як побачу я Тебе, Ісус, вдихнімся від слави та сили, хай Твоя любов зійде, Господь святий, святий, святий. Слава Тобі, Господь, ми віддаємо Тобі всю славу. Слава Тобі, слава Тобі. Мир вам, братья и сестры. Я рад вас сегодня приветствовать на служении вечернем. И хотел бы прочитать, ну, сказать вначале такое слово, что мы поприветствовали друг друга, что блажен народ, у которого Господь есть Бог. Это место записано в 143-м псалме. И там чуть выше по тексту написано, в чем именно заключается это блаженство. Это с 12 стиха надо прочитать. «Да будут сыновья наши, как разросшиеся растения в их молодости, дочери наши, как искусно изваянные столпы в чертогах, да будут житницы наши полны, обильны всяким хлебом, да плодятся овцы наши тысячами и тьмами на пажитях наших, да будут волы наши тучны, да не будет ни расхищения, ни пропажи, ни воплей на улицах наших». Блажен народ, у которого это есть. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Так что вот это такое, скажем так, расширенное это место Писания, которое, как Бог хочет благословить свой народ, который есть Его. И когда Бог вывел свой народ из Египта, первым делом Он не вел их в обетованную землю, Он дал им закон Божий. А потом уже, имея закон Божий, они вошли в обетованную землю. И потому что для Бога Он очень часто говорит, что вы должны рассуждать, размышлять о Слове Божьем. То есть Бог смотрит, как мы относимся к Его Слову Божьему, как мы принимаем Его к своей жизни. Потому что это для Бога очень важно. Потому что как мы принимаем Слово Божье, так, исходя из этого, мы будем действовать в своей жизни. И в одном из посланий к Фессалоникийцам, второе Фессалоникийцам, написаны такие слова. Это уже апостол Павел пишет о последних временах. И со всяким неправедным обольщением погибающих за то, что они не приняли любви истины для своего спасения.
И за сие пошлет им Бог действие заблуждения, так что они будут верить лжи. Опять мы тут видим именно слово истина, это слово Божие, и любовь к нему. Для Бога очень важно, чтобы мы не просто читали слово Божие, размышляли о нем, думали, а чтобы мы это делали с любовью, чтобы нам это нравилось делать. Размышлять о слове Божьем нравилось, читать слово Божье мы любили. Любили также размышлять об этом и разбираться в этом, копаться в этом, чтобы это было как хобби для нас. Для кого-то это может быть хобби, это кому-то может рыбалка, кому-то может в гору полезть. Но Бог хочет, чтобы таким же хобби, даже любимым занятием для нас, это было слово Божье. Чтобы именно очень важно для нас, чтобы мы и об этом относились с любовью. Любили мы читать слово Божье, любили размышлять о нем, любили думать о нем, потому что это очень важно. Если мы будем это делать, тогда действительно Богу это будет очень приятно. И тогда все эти обетования Божьи, они будут «да» и «аминь» и для нашей жизни, для нашей семьи, для нашего города и для нашей страны в целом. Поэтому давайте сейчас просто помолимся все, чтобы Бог действительно благословил, чтобы наши сердца были той хорошей почвой, чтобы мы любили Бога, любили Его Слово, и чтобы все обетования Божьи, они использовались и в жизни нашей, и в жизни наших семей, и в жизни нашей страны. Давайте помолимся. Господь, ми дякуємо Тебе за те, що Ти наш Бог, що Ти дійсно полюбив нас першим, Господь. І ми також хочемо любити Тебе, Господь. І не тільки любити Тебе на словах, а любити, Господь, Тебе і в ділах. Любити Твоє Слово, Господь. Любити, Господь, дійсно розмішляти про Тебе, Господь. Щоб дійсно Ти став самим любимим, самим ценним, що є в нас, Господь. Щоб дійсно нам дуже дорогі були ті моменти, коли ми можемо поспілкуватися з Тобою в молитві, порозмішляти над Твоїм Словом, почитати Твоє Слово, Господь. Щоб Ти дійсно, Господь, навчав нас Твоїй мудрості, Твоїй любові, Господь. І щоб Твоя благодать наповнила кожне серце, Господь. І дійсно, Господь, ми були той народ, який буде благословенним, тому що Ти будеш нашим Богом. Вся слава Тобі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Наш Бог великий, Йому вся слава. Господь велик, и мы будем петь новую песню. Ты велик, Господь, и нет в мире никого. Слава Тебе, Иисус! Только Ты, Господь, достоин чести. Только Ты, Господь, достоин славы. Только Тебе, Господь, мы поклещем. Только Тебе, Господь, мы восклицаем. Потому что Ты Бог, единый, всемогущий. Слава Тебе! Аллилуйя! Ты велик, и нет в мире никого, кто сравниться мог с тобой, нет подобного тебе, Бог мой. Ты благой, появилась без конца, и со мной любовь твоя, мое сердце величает тебя. Живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Мое сердце превозносит твое имя. Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Своей жизнью я хочу прославить лишь тебя. Иисус, мы славим тебя, ты один Господь. Ты один Спаситель, Господь. Нет никого, кто сравнился бы с Тобою. Бог наш, Царь наш, Ты един, Ты истина, Ты путь, Ты жизнь. Вся слава Тебе, наш Бог. Аллилуйя! Церковь, скажи, Ты велик, Господь. Нет никого подобного Тебе. Ты велик, и нет в мире никого, кто сравниться мог с тобой, нет подобного тебе, Бог мой. Ты благой, твоя милость без конца, и со мной любовь твоя, мое сердце величает тебя. Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Мое сердце превозносит твое имя. Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Своей жизнью я хочу прославить лишь я живу, тебя. Господь. Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Мое сердце превозносит твое имя. Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Своей жизнью я хочу прославить лишь тебя. Я живу для тебя, Господь. Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя.
я пою лишь для тебя. Своей жизнью я хочу прославить лишь тебя. Я для тебя живу, я для тебя пою. Своей жизнью я хочу тебя прославить. Я для тебя живу, я для тебя пою. Своей жизнью я хочу тебя скажи прославить. Скажи Иисусу, я для тебя живу, я для тебя пою. Своей жизнью я хочу тебя прославить. Я для тебя живу, я для тебя пою. Своей жизнью я хочу для тебя живу, я для тебя живу, я для тебя пою. Своей жизнью я хочу тебя прославить. Я для тебя живу, я для тебя пою. Своей жизнью я хочу тебя прославить. Я для тебя живу, я для тебя пою. Своей жизнью я хочу тебя прославить. Я для тебя живу, я для тебя пою. Своей жизнью я хочу тебя прославить. Слава Господу! Воздай! Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Мое сердце превозносит твое имя. Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Своей жизнью я хочу прославить и я живу для тебя. Прошу, сідайте, любі, будь ласка. Ми з вами живемо у чарівній країні, у прекрасній, у особливо благословенній Україні. І позавчора вона святкувала свою 23-ю річницю незалежності. І тому ми вітаємо вас, українців по національності, або ж українців в душі, в серці з цим чарівним і прекрасним святом. І з приводу цього ми хотіли б поділитися з вами деякими цікавими фактами, що стосуються нашої країни. Наприклад, чи знали ви, що в Україні, в містечці Рахові, в оточенні мальовничих Карпат, знаходиться географічний центр Європи? Україна посідає четверте місце у світі за кількості громадян з вищою освітою. Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вище за середньоєвропейський рівень. Дуже розумно. Автор першої в світі Конституції, український політичний і громадський діяч Пилип Орлик. 5 квітня 1710 року його обрали гетьманом Запорозького війська, і у цей же день Пилип Орлик оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. У США, наприклад, Конституцію прийняли у 1787 році, а у Франції та Польщі тільки в 1791 році. Перший рамковий вулик знайдено в Україні також у 1814 році Петром Прокоповичем. Україна в останні роки впевнено зберігає місце в трійці світових лідерів з виробництва меду. Цікаво. Наступне. В Україні найбільше в світі запаси марганцевої руди – 2,3 мільярди тонн, або близько 11% від усього світового запасу. Треба знати, де вона знаходиться. Найбільші чоловічі монастирі іменуються лаврами. Таких монастирів в світі лише 6, і 3 з них знаходяться на території України. Найбільші чоловічі... Да, це... Наступне. Чи знали ви, що найстарішим навчальним закладом Східної Європи вважається Києво-Могилянська академія, яка була заснована у 1615 році? Перша газова лампа була винайдена в Україні у місті Львові працівниками аптеки Ігнатієм Лукасевичем та Яном Зехом у 1853 році. І в той же рік була проведена перша хірургічна операція з використанням цієї лампи, після чого її стали використовувати надалі по всьому світові.
Пам'ятник великому і відомому українському поету Тараса Шевченко встановлено в 1200 місцях по всьому світі. Найглибша у світі станція метро – Арсенальна. Її глибина – 105 метрів. Вона була збудована майже першою у 1960 році. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки. Тому шукати будемо там, якщо... Дякую. Шуткую. Також в Україні є збудований, винайшли найдовший духовний інструмент, який називається трембіта. Найдовший в світі. А найкоротша головна вулиця серед усіх столиць світу, але в той же час одна з найширших і найгарніших – Хрещатик, що знаходиться у Києві. Її довжина всього 1225 метрів. Всього. Да. Найвідоміша відома ученим мапа, також найстародавніше поселення Homo sapiens, знайдені в Україні, у селі Межиріччя Рівненської області. Їм близько 15 тисяч років. Мапу вибито на кісті мамонта. Український «Південмаш» виробляє найбільш екологічні ракетоносії у світі, і за їх допомогою у космос відправляють комерційні вантажі у рамках міжнародного проєкту «Морський старт». І знали, чи знаєте ви, що найдовша печера України носить назву «Оптимістична» і знаходиться на Поділлі? Це гіпсова печера на глибині 20 метрів, протяжність якої 216 кілометрів. Найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю взагалі. Вона поступається лише мамонтовій печері в Сполучених Штатах. І дуже цікава новина. У нас в Києві знаходиться третій найвідвідуваніший у світі Макдональдс. І знаходиться він біля станції Вокзальна. Любимо ми поїсти, значить, що смачного. І останнє. Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак із найбільшою у світі вантажопідйомністю. Це, як ви знаєте, Ан-225 «Мрія», або ще його називають «Руслан», як я знаю. Спочатку він проєктувався для транспортування космічних кораблів, а наразі «Мрія» виконує комерційні вантажні перевезення. Ще кивен великий, якщо кораблі на ньому транспортуються. Великий дуже, кажу. Ви знаєте, Господь дарував нам чудову країну. І Він поселив нас дійсно в такому чудовому і яскравому, і гарному мальовничому місці. І я хочу, щоб ми зараз піднялися і звершили, знаєте, молитву подяки за те, що Бог дарував нам жити на цій чудовій країні, яка називається Україна. Дякуємо тобі, Боже. Дякуємо, що ти так милостив до нас, Господь, що ти поселив нас в такому мальовничому місці, Боже. І ми приходимо до тебе з подякою на нашому серці, Господь, наших устах, Господь. Ми вдячні за те, що ти благословив нас, Господь. За те, що ми маємо, Господь, бачити таке чудове, голубе небо, Господь. Можемо, Господь, насолоджуватись і річками, Господь, і морями, і долинами, і горами, Господь, на нашій країні. Ми дякуємо тобі за це, Господь. За те, що в нас є і літо, і зима, Господь, і весна, Господь, і осінь, Боже. Дякуємо за те, що ти так нагородив і благословив нас, Боже. І ми хочемо цінувати і кожен день, Господь, і кожну пору року, Господь, дякувати тобі, Господь, за те, що ти поселив нас в Україні. Хай тобі буде за все слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте зараз ми поклонимось Господу і будемо шукати Його лиця. Господь и Бог, Он всегда рядом, Он всегда знает, где ты, что ты делаешь, что у тебя внутри, что происходит снаружи вокруг тебя. Бог знает каждый шаг, Бог знает каждый вдох и выдох. Господь Иисус, мы знаем, что когда от человека нет надежды, ты надежда наша. Когда по-человечески нет спасения, твоя рука, она всегда рядом. Ты, Господь, скала крепкая. Мы всегда можем опереться на Тебя. Тебе, Господь, поклоняемся. И только Тебе, Господь, принадлежит наше сердце навсегда. Ты надежда моя,
Ты спасение мое, Ты моя скала, не отлучит меня никто от твоей любви, от твоей святой любви. Не отлучит никто, потому что ты мой Бог, ты надежда моя, ты надежда моя, ты спасение мое. Ты моя скала, не отлучит меня никто от твоей любви, от твоей святой любви. Не отлучит никто, потому что ты мой Бог, ты рядом, ты рядом. Не оставишь, не покинешь, потому что ты мой Бог, ты рядом, ты рядом. Не оставишь, не покинешь, потому что ты мой Бог. И когда в сердце лёд, вновь растопишь, ты мой Бог. Потекут вновь ручьи Божьей силы и любви. И тогда любовь расцветет в моем сердце вновь, и душа запоет, как велико ты, мой Бог, ты рядом, ты рядом. Не оставишь, не покинешь, потому что ты мой Бог. Не покинешь, потому что ты мой Бог. Ты не оставишь, ты не покинешь, всегда ты рядом, я навеки твой. Ты не оставишь, ты не покинешь, всегда ты рядом, я навеки твой. Ты не оставишь, ты не оставишь, ты не покинешь. Всегда ты рядом, я навеки твой. Ты не оставишь, ты не покинешь. Дякуємо тобі за те, що ти поруч із нами. І прямо зараз, в цей вечір, ми можемо відчувати твою присутність, твою близькість. Ми можемо знати, ти поруч із нами. Ніщо і ніколи не відділить нас від любві Божої в Христі Ісусі. Ні висота, ні глибина, ні широта,
ні скорботи, ні переживання, ні труднощі, які ми проходимо, не можуть відділити нас від того простого факту, що ти любиш нас. Ти помер за нас, ти воскрес ради нашого оправдання, ти з нами завжди. Ми сьогодні, Господи, дякуємо тобі за це. Ми визнаємо, Боже, ми без тебе просто нічого не знаємо, не вміємо і не можемо. Ми абсолютно залежимо від тебе. Господь, сьогодні ми визнаємо, в той час, коли наша країна святкує незалежність, ми святкуємо свою залежність від всемогутнього Бога. Ми залежні від тебе, наш Бог. Ми залежні від тебе. Ми залежні від твоїх підсказок. Ми залежні від твоїх порад. Ми залежні від твоєї допомоги. Ми залежні від твоєї сили. Ми так потребуємо тебе. І сьогодні в цей вечір ми просимо, поговори з нами, поговори з нашим серцем, поговори до нас зі Слова Твого Святого, і хай наш дух обновиться, наша душа очиститься, наше серце відчує Твою близькість і славу. Ти поруч наш Бог, Ти поруч наш Цар. Давайте ми ще раз скажемо, Ти рядом, Ти рядом. Не оставиш, не покинеш, потому что Ты мой Бог. Ты рядом, Ты рядом. Не оставишь, не покинешь, потому что Ты мой Бог. Ты рядом, Ты рядом. Не оставишь, покинешь, потому что ты мой Бог, ты рядом. Дякуємо тобі, наш Ісус. Ми дякуємо тобі, наш Господь. Спасибі за мир, яким ти наповняєш наше серце. Спасибі за присутність і твою підтримку. Спасибі за те, що ти завжди поруч. Тобі честь і слава во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте в такому стані миру ми присядемо, в стані Божої присутності. Я радий вітати вас, дорога церква. Радий вітати сьогодні кожного, хто в цей вечір прийшов до храму для того, щоб поклонитися Богові, вчитися від Його слова. І сьогодні ми вже стали такими ерудитами протягом цього служіння. Так багато дізналися про нашу землю. І ми віримо, що Бог благословив нас можливістю жити на прекрасній землі, дякувати Богові за неї і благословляти наш край. Я сьогодні радий, не мав можливості такої зробити це 24 серпня, оскільки якраз в цей день мені так випала нагода служити в церквах наших у Кременчузі. У нас дві церкви в цьому місці, і мені випала така честь проповідувати в них саме у День Незалежності. В них, на відміну від нас, не так часто побачиш вишиванку у День Незалежності в церкві. От, і тому я думаю, що переглядаючи служіння в нас, я бачив, що багато людей були в вишиванках. Я думаю, що своїм перебуванням там я показав їм, як треба святкувати День Незалежності. Я жартую, звичайно, але служив Словом Божим. І ми сьогодні маємо прекрасне служіння. Ми будемо читати пісня до Филимона. Але перш ніж ми перейдемо до розбору слова, до тексту цього прекрасного послання, третього з кінця в Біблії, і, до речі, третього з кінця по розміру, є ще два менших тільки за нього послання, так воно дуже невелике. І перш ніж ми перейдемо до тексту, поки ви шукаєте, хотів би лише надати слово пастору Олі Галкіні, вона зробить оголошення нам про дитяче служіння. Давайте ми її привітаємо, будь ласка. Я вас вітаю і хочу сказати, що ще є дуже таке велике багатство на нашій землі – це наші діти. Амінь? І тому, щоб в нашій країні, навіть наші такі, коли розбудується наша країна, щоб в нашій країні побудувалося нове покоління, то ми і робимо клуби. Ми робимо спортмайданчики зараз в цьому місяці. І хочу ще раз запросити, уже була в суботу, вже був спортмайданчик, де приходили нові батьки, приходили нові діти.
І мами, які вони дивилися і чули, і вони дивувалися, що таке можливо, що так цікаво можна дітям доносити. Все, що з своєї сторони ми робимо, але я хочу запросити не тільки дітей і тих, кого ви запросите, ваших знайомих, але і наших служителів, щоб вони могли спілкуватися з тими батьками, які теж приходять. Тому що, по-перше, у нас буде наступну суботу на центральній стороні, це в парку, або якщо буде дощ, то в клубі, тобто вони є куди сховатися від дощу, то я прошу, приходьте разом з тими запрошеннями, які у нас зараз лежать там, на 31 серпня. То ви можете зразу і запросити батьків теж на це свято, благословіння дітей. Це по поводу центральної сторони. У нас ще ми дуже радіємо, що потрошку будується і росте клуб на південній стороні. Це через залізну дорогу, залізницю на ту сторону. І там нам дозволили знову в цьому році співпрацювати з школою номер 1. І ми там на стадіоні робимо трьохденний, чотирьохденний кожен день з 11 до 12 до часу. З 11 до часу буде такий, ну, теж спортмайданчик на южній, південній стороні. Тому ми так само зробили такі запрошення. На центральній стороні біля храму Спасіння ось таке жовто-гаряче запрошення. І тут написано «Приведи батьків, отримай приз». Це буде свято разом з батьками. А на південній стороні ось такі зелененькі. Це буде перша зустріч, і потім буде серія зустрічей. І все це заради того, щоб діти пізнали Господа, спочули Його любов, відчули Його любов і в неділю отримали благословіння. Тому це така мета. Ми вас запрошуємо і вас. Ви запрошуйте своїх рідних і приходьте служителі, щоб привітати і запросити батьків. Хай Господь благословить всіх нас. Да, дякую, Оля. І да, давайте ми подякуємо аплодисментами. Якщо раптом хтось щось не запам'ятав, то можна буде персонально звернутися до пастора Олі. І у нас у цю неділю буде прекрасне свято, як вже було сказано, благословення нового навчального року. От у нас один козак вже хоче розказати віршика з цього приводу. Проходь сюди, я не знаю, чи буде тебе добре видно. Давайте ми його привітаємо, будь ласка. Ти Господь мій, ти учитель, небагато маю літ, научи добро творити, берегти від кривди світ, санувати батька і матір, друзів відданих знайти, хочу я усіх цінувати, ти любов, що маєш ти. Бо вона, як сонце ясне, хто з глибинь її взбагне? О, учителю прекрасний, вчи мене. Молодець, дякуємо, Петя. Після таких слів залишається тільки вчитися, правда, браті і сестри? І наше послання сьогодні, це послання до Филимона, ми його сьогодні будемо розбирати. І так, давайте ми запишемо одразу деякі факти про це послання. Покажіть нам на нашому екрані історичну довідку, а ми можемо зошити для вивчення Біблії деякі речі одразу занотувати. Автор цього послання – апостол Павло. Автор у нас – апостол Павло. Час написання – 62-й рік від Різдва Христового. Так, автор Павло, час написання, 62-й рік. Біблійна географія – місто Колоси, а сучасна географія – це територія сучасної Турції. Про ці моменти хотілося б сказати буквально декілька слів, щоб нам було зрозуміліше, що це за послання і чому саме така географія згадується. Апостол Павло, коли писав цього листа, на той момент він перебував не в Колосах. Це в Колоси лист був направлений. Павло на момент написання цього листа знаходився у Римі, і це було його перше тюремне ув'язнення або домашній арешт, оскільки до нього допускали туди людей для відвідування. Його перше ув'язнення, під час якого він написав декілька послань. Ми про це вже кілька разів згадували. І, зокрема, із римської в'язниці, римського арешту, він направляє свого листа до колосян,
І разом із цим листом в парі зразу йде другий лист. Тобто ці два листи були відправлені разом через одну й ту саму людину. Він відправляє листа до Філімона. Філімон жив у місті Колоси, і передаючи листа церкві, передали це особисте послання і цьому чоловікові Філімонові. Що спричинило написання цього листа і чому Павло адресував цього листа Філімону? І для того, щоб нам взагалі було зрозуміло, в чому тут суть. Тут потрібно зразу зазначити декілька фактів. Хто такий цей Філімон? Філімон був багатим чоловіком, який був настільки заможним, що в нього була свій маєток і свої раби. Він, будучи багатим чоловіком, по-нашому олігархом, на якомусь етапі життя пересікся із апостолом Павлом, і Павло привів його до Ісуса. Павло привів його до Христа, Філімон покаявся, але покаявшись, він не став бідним, він так і залишився чоловіком багатим. І в нього так і залишився той статок, той маєтки і ті люди, які були в його підпорядкуванні. І ось Філімон – духовний син апостола Павла. Батько духовний пише своєму духовному сину. І ось коли Павло знаходився в в'язниці в Римі, він знайомиться з одним чоловіком, якого також приводить до Ісуса. Ви знаєте, Павло, він такий був, як казала моя мама, де всій там вродить. Він з багачом познайомився, привів його до Ісуса. А тут він знайомиться з рабом, який був тікачем. На той час раби, а це були десятки мільйонів населення Римської імперії, вони піддавалися дуже часто непростим обставинам життя і втікали від своїх господарів. Як правило, втікали, щось з собою прихопивши, господаря обікравши, їх розшукували, і покарання для знайденого раба-втікача було достатньо жорстке. І ось Павло, знаходячись сам у в'язниці, ми не знаємо, яким саме способом, знайомиться із рабом-втікачем на ім'я Онисим. І цей Онисим, він, познайомившись із Павлом, відповідно чує від Павла про Господа Ісуса Христа. Павло, познайомившись з Онисимом, приводить його до Ісуса, Онисим кається, стає хорошим християнином, і раптом, як в серіалі, раптом, звідки не візьмись, оказується, що в них є спільний знайомий. Філімон. Раптом, коли вони починають говорити, о, Онисим, а що ти, а як ти? О, ти знаєш, я втік від свого господаря. А як звали твого господаря? Філімон. Який Філімон? Не з Колосів часом, з Колосів. Яка зустріч? І що ти втік від нього? Втік. А я його до Господа теж привів. Так, оказується, тепер ми всі браття. От представте, яка ситуація. Брат, апостол, який спас, привів до Ісуса одного, потім спас другого, а ті один до одного постраждалий господар і втікший раб. От така ситуація. І я думаю, Боже, от нашу цю всю Санта-Барбару, вибачте, було в Біблію поміщати, і нам цього листа, такого дуже особистого листа, ввести в канонічний склад писання для того, щоб ми могли його читати. Але тут ми можемо взяти для себе багато цікавих уроків. Із цього послання Павло відправляє Онисима назад до Філімона і каже, давай, козаче, де нашкодив, туди вертайся, розбирайся. Вертайся назад. Вертайся до свого господаря, проси в нього вибачення. Но щоб було тобі простіше, я напишу послання. І ти, приїхавши в Колоси, вернувшись до свого господаря, покаявшись перед ним, ти маєш передати цього листа. От тепер ми цей лист будемо читати. Давайте ми його прочитаємо, а вже потім головні події, головні особи, золоті вірші, все запишемо пізніше. А спочатку просто прочитаємо. І так, послання к Філімону святого апостола Павла. Павел – узник Ісуса Христа. Що значить узник, браття і сестри? Що він? В тюрмі. Павел – узник Ісуса Христа. І Тимофей – брат Філімону, возлюбленому і сотруднику нашому. І Апфії – сестре возлюбленої, і Архіпу, сподвіжнику нашому і домашній твоїй церкві. Одразу забігаючи наперед, Апфія і Архіп, скоріше за все, так думаю, що це була жінка Філімона і його син. Жінка і син Філімона. І ми бачимо, що Філімон був ким, якщо кажуть, домашній твоїй церкві? Скоріше за все, він був діаконом по-нашому, да. Він був лідером домашньої церкви. Мало того, що, представляєте, браті і сестри, що в нас олігархи були лідерами домашніх церков. Алілуя! Ми недарма молимося за Україну, я вірю, що колись ми це побачимо. Добре. Благодать вам і мир від Бога Отца нашого і Господа Ісуса Христа. Благодарю Бога моєго, всегда воспоминаю о тебе в молитвах моїх.
слыша о Твоей любви и вере, которую имеешь к Господу Иисусу и ко всем святым, дабы общение веры Твоей оказалось деятельным в познании всякого у вас добра во Христе Иисусе. Ибо мы имеем великую радость и утешение в любви Твоей, потому что Тобою, брат, успокоены сердца святых». Ну, ви знаєте, що апостол Павло, коли він вже пише, то він спочатку так м'яко ставить, він так розполагає людину до себе, що Філімон читає, я так вже думаю, що знаючи стиль апостола Павла, він так читає і думає, так, так вже хвалить мене Павло, так вже хвалить, а що ж то далі буде? До чого він мене так готовить і так настраює, правда? І тут Павло переходить до суті. «Посіму», восьмий вірш, «імея велике во Христі дерзновення приказувати тебе, що должно», «По любви лучше прошу, не иной кто, как я, Павел Старец, а теперь и узник Иисуса Христа. Прошу тебя о сыне моем Анисиме, которого родил я в узах моих. Он был некогда негоден для тебя, а теперь годен тебе и мне. Я возвращаю его. Ты же прими его, как мое сердце». Який дипломат, апостол Павло? Як відійшов? Як розположив? Я можу тобі приказувати, але я не хочу приказувати, я по любві лучше попрошу. Ти знаєш, ну цей Анісім, да, я согласен, ну він не годен, попросту не годяй, знаєте, як? Но тепер він вже годен, він тепер вже годен. До речі, тут використовується гра слів. Слово Анісім, ім'я Анісім, воно буквально означає «потрібний» або «корисний». І тут, якщо ви будете в українському перекладі читати, то тут буде «він раніше був непотрібний тобі, а тепер він потрібний». От ігра слів. Він раніше, цей Онісім, був тобі зовсім не Онісім, а тепер він тобі повністю Онісім. От така от ігра слів тут використовується, що він тепер оправдав своє ім'я. І Павло каже «прийми його, як моє серце». Я хотів, 13-й, «Я хотел при себе удержать его, дабы он вместо тебя послужил мне в узах за благовествование. Но без твоего согласия ничего не хотел сделать. Чтобы доброе дело твое было не вынуждено, а добровольно. Мол, если хочешь, Филимон, отправь его мне назад. Ибо, может быть, он для того на время отлучался, чтобы тебе принять его навсегда. А может и так. Может, теперь уже он будет тебе корисный, и вы будете разом завжди». Принять его навсегда не как уже раба, но выше раба, брата возлюбленного, особенно мне, а тем больше тебе и по плоти, и в Господе. Итак, если ты имеешь общение со мною, то прими его как меня. Если же он чем обидел тебя или должен, це до теми, що раби часом крали щось тікаючи, считай это на мне. Я, Павел, написал моєю рукою, я заплачу. Ну а далі, ну чувствується, що Павел єврей. Після слова «заплачу» він нагадує, не говорю тебе о том, що ти і самим собою не должен. То есть, в принципі, я восхищаюся послом Павлом. Яка вічливість, яке благородство, яка тонка, яке тонке. Ну, міністри іноземних справ просто мають заплакати при тому, як Павло вирішує, як він як миротворець виступає, як ходатай і вирішує справи. Просто геніально. Так, брат, дай мені воспользоваться от тебя в Господі, успокой моє серце в Господі. Надіясь на послушання твоє, я написав к тебе, знаєш, що ти зробиш і більше, ніж я говорю. А вместе приготов и для меня помещение, ибо надеюсь, что по молитвам вашим я буду дарован вам. То есть приду, проверю. Приветствую тебя, Епафрас, узник вместе со мною ради Христа Иисуса. Марк, Аристарх, Димас, Лука, сотрудники мои. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со духом вашим. Аминь. Ну, це шедевр, братья и сестры. Це коротке послання, це шедевр того, як можна висловити свою думку і про щось попросити, так, наче ти не просиш, але разом з тим просиш. І так, наче, і зробити все так, як щоб був мир, була злагода, і згладити всі ці моменти. А от тепер, коли ми прочитали, давайте ми подивимося, тут всього це послання ділиться на три такі головних підпункти, наші головні події. Любов і віра Філімона. Це з першого по сьомий вірш. Просьба об Анісімі. З 8 по 22 і привітствує з 23 по 25. Любов і віра Філімона з 1 по 7, просьба об Анісімі.
з 8 по 22 і приветствие з 23 по 25. Любов і віра Філімона, просьба об Анісимі і приветствие. Тепер особистості, які тут у нас згадуються. Да? Давайте ми подивимося. Головних у нас тут дві особи. Це Павел, до нього ми в дужечках записуємо Тимофія, який був його помічником на той момент в тюрмі, він служив там Павлу, і, власне, Анісим. І Філімон, і його двоє, скоріше за все, представників його сім'ї, це Апфія і Архіп. Це діючі особи, які тут згадуються. Павло, Тимофій, Онисим, Філімон, Апфія і Архіп. І золотий вірш, який ми з цього тексту можемо вивчити на пам'ять, це 4 і 6 вірші. Давайте ми їх прочитаємо разом хором, добре? «Благодарю Бога моего, всегда вспоминая о тебе в молитвах моих, слыша о твоей любви и вере, которую имеешь Господу Иисусу и ко всем святым». Далее. «Дабы общение веры твоей оказалось деятельным в познании всякого у вас добра во Христе Иисусе». Що тільки з цього тексту хотів би звернути увагу, чому він вартий запам'ятовування. Общение веры, то есть віра наша, вона має бути деятельною. Оце мені дуже подобається. Віра має бути діяльною. Я дивився цей текст в оригіналі грецькому, це слово «діяльність» в оригіналі звучить по-грецьки, от ви зараз розумієте, що мається на увазі. «Енергео». Тобто діяльний – це який? Енергічний, такий гарячий. От віра наша, спілкування в нашій вірі, воно має бути енергічним в пізнанні Ісуса і всякого добра. І зразу давайте запишемо прообраз, який він тут один, який тут використовується. Це духовний син – як Анісім Павлу, тут він каже, він мій духовний син, як Анісім Павлу, чоловік спасений через наше благовістя. Духовний син, як Анісім Павлу, чоловік спасений через наше благовістя. Ну тут їх двоє одразу, ми вже сказали це. Філімон, він духовний син Павла, і Анісім, також його духовний син. І між двома духовними дітьми Павло як батько, між двома дітьми наводить порядки. І їх двох мирить і виступає посередником поміж ними. Браті і сестри, ми прочитали цей текст, ми прочитали цей розділ. Можливо, у нас є питання по ньому. Чи є у нас питання по цьому розділу, який ми прочитали, по цьому посланню? Основні моменти я начебто роз'яснив, але все ж таки. Чи є питання? Є? Є? Нема? Анісіма прийняли чи не прийняли? Хороше питання. Що говорить нам історія? Да, дякую. Що говорить нам історія? Чи прийняли Анісіма? Історія говорить нам про те, що Анісім таки був прийнятий, і його, це вже в Біблії, це вже не згадується, але передання отців церкви, ну, отці церкви – це наступне покоління після апостолів, їхні учні. Говорить про те, що Анісім не тільки був прийнятий, і не тільки Філімон його зустрів і прийняв, і про нього потурбувався, і простив йому все там вкрадене, що він зробив, і вони разом служили Господу. Є цікава інформація, що десь приблизно через 50 років після написання цього листа, після того, як Анісім, напевно, ще будучи молодим, повернувся до свого хазяїна Філімона і продовжив на нього працювати, хоча вже як брат, як во Христі служитель, що десь приблизно через 50 років зустрічається в Ефесі, це місто також в тій місцевості, єпископ у Ефеській церкві з таким же самим ім'ям Анісім. І є така думка у біблійних вчених, що Анісім мало того, що він повернувся і став годен для свого хазяїна, що він потім через багато років він отримав свободу, і він після цього ще й став єпископом. Більше того, саме на цього біблійні вчені схиляються, що саме тому це послання було поміщено в Біблію як послання, яке говорить про величезну Божу благодать. Що Бог може взяти біглого раба,
взяти того, хто фактично списаний, в кого немає більше шансу, того, хто був злодієм, в кого немає більше шансу на повернення до нормального суспільного життя. Що Бог може взяти таку людину, підняти його і ще після цього всього зробити його єпископом. І тому, хто в той час, коли формувався канон Біблії і молилися, шукали відкриття від Духа Святого, які саме листи, які саме послання включити в біблійний канон, то є одна із думок, що при цьому велику роль зіграло, що Онісім після цього, це була, скажімо так, епопея його молодості. І всі, коли читали і казали, дивись, от Онісім зараз єпископ, а колись був негоден, а колись тікав від пана свого, а колись був таким. А дивіться, що Бог може зробити. Це було свідчення, розумієте? От така одна із думок є. Так що дякую, хороше запитання. Можливо, ще запитання, браття і сестри? Чи є ще запитання? Чи Павел попав до Філімона? От цього не знаю. Ми знаємо, що він точно вийшов із в'язниці після того. Він ще після того проповідував. Скоріше за все, після того він багато ще ходив, бо він навіть, пишучи послання до римлян, говорив, що я побуду в Іспанії, навіть до теперішньої Іспанії він дійшов. Но чи попав він конкретно до Філімона, на жаль, ми не знаємо. Но знаючи Павла, я думаю, що раз він сказав, напевно, він до нього добрався. А таке питання, браті і сестри, у вас ніколи не виникало питання таке дуже просте. А чому Павел просто не сказав Філімону там і іншим, кому він писав, тим рабовладельцям? Ми ж, до речі, знаємо, що рабство в перспективі скасували, відмінили саме християни. А чому він не сказав зразу, слухай, та поотпускай всіх своїх рабів. Да давайте, ну, устроїмо тут повний рівноправ'я, мир, дружбу, братство, так сказати. І чому в Біблії говориться там, наприклад, раби, там, шануйте все одно своїх панів, трудіться для них, вже не як для господарів, а як для Господа. Тим більше, якщо раб, ти християнин і твій пан християнин. Панам каже, будьте чоловіколюбіви до них, милосердні, але не каже, візьміть їх, порозпускайте. От ніколи у вас таке питання не виникало? Ведь, в принципі, християни і привели до руйнування рабства. Тому, спасибо за хороше питання. Да? От. В чому тут суть? Розумієте, тут треба розуміти мудрість, яка була в апостолів. Вся тогочасна світова система була построєна на рабстві. Християн і так дуже сильно переслідували на той час. І якби християни ще полізли в політику буквально, вони ще полізли в те, що треба поміняти соціальний устрій, то вони б нарвалися на те, щоб їх гнали не стільки за віру, хоч вони за віру були сильно переслідувані, як вони постраждали за те, що полізли не в свою сферу. І Павло розуміє, це не його зараз місія, це ще передчасно поміняти всю цю ситуацію. Він ще не може сюди полізти, він ще не може на це впливати. І тому він служить людям на особистісному рівні. І розказує, як християнам, а якщо всі пани стануть християнами, то само собою це питання, воно вирішиться. Чим більше рабів стане християнами, тим краще будуть відносини. Не впливаючи глобально на політику, мова йде про конкретне спасіння конкретних людей. І Павло рухається тут таким чином. І ми бачимо, до речі, ще одна така цікава річ, яку я дізнався, я не знав цього. І оказується ж, коли Павло писав колосянам і єфесянам, і це було саме в цей період в тюрмі, то, оказується, Онісім був біля нього. І якраз в цих двох посланнях згадується про те, як пани мають вести себе з рабами, а раби з панами. І я от подумав, і таку думку я також зустрічав, а чи не тому Павло помістив саме в цих посланнях отакі тексти, такі настанови і рабам, і панам, що на нього повпливало спілкування з Онісімом? Він узнав дуже, дуже багато про те, якою є насправді доля раба. Він узнав, як пани поводять себе з рабами. Раб вважався просто вещю, просто неживою істотою. Втікшого раба, коли його знаходили, йому на лобі гарячим залізом випалювали латинську букву F. Слово, я не повторю його буквально, але слово, яке по латині означало втікач і бунтар, починалося з цієї букви. Його клеймили просто на лобі на все життя. І з цих рабів їх за людей не рахували просто. А Павло, поспілкувавшись з Онісимом і порадивши йому повернутися все-таки, він знав, що він ризикує, але він все ж таки каже, вертайся. Знаєте, мені тут подобається оце, знаєте, як поступити в цій ситуації, а як правильно? От правильно все-таки, щоб він де нашкодив, туди вернувся і вибачився. Так, браті і сестри, чи ні? Чи ховатися? Взяв кредит і втік в Турцію. Ні, ні.
Там, де є проблема, ти де остався зав'язаний вузол? Ти хоч ховайся, не ховайся. Знаєте, є деякі люди, з одної церкви ушов, горшки побив, прийшов в другу, наче нічого не було. Ні, дорогенькі, оті горшки побиті, вони тобі ще укнуться. Там остались нерозв'язані вузли. Треба вернутись розв'язати. Є такі ситуації в бізнесі. Там нашкоднічав, борги не отдав і вже, наче, а то я перегорну страницю. Я помолився, Бог мене простив. Алілуя, я вірю, що Бог тебе простив. Ну, чи простили тебе люди? Чи списали вони тобі твої борги? І Павло того вертає Філімона, каже, давай вертайся туди. А уявіть тепер себе на місці Філімона. Ми вже підходимо до висновків, але уявіть себе на місці Філімона. Вертається до вас цей раб. І от він сам явився перед ваші світлі очі. Він сам прийшов здаватися. Ось я. Філімон, напевно, він так, схопити його негайно. Він каже, роби, що хочеш, тільки почитай. Йому раз цього листа. І я тобі уявляю, як Філімон читає, його серце м'якшає, його серце добрішає. І він в кінці кінців каже, знаєш, Анісім, а я таки тебе прощу. Я повірю, що ти помінявся. Ви розумієте, Філімону також був ризик. Тут у всіх ризик. У Павла ризик, що він чоловіка на смерть відправив. У Філімона ризик, що він прийме його, а той насправді не покаявся, якби не слово Павла. Повірити, що Бог дійсно його поміняв, і простити його, прийняти до себе назад. В Онісіма ризик, що взагалі на лобі з букви F буде все життя ходити, розумієте? В нього страшенний ризик, в кращому випадку, бо це були закони, це навіть не від Філімона залежало, а від законів того часу. То навіть, ну Філімон, я так розумію, він його прикрив, спас, зробив вигляд, наче нічого не було, простив, і ця ситуація загладилась. Ми переходимо до висновків, і ці висновки, я думаю, дуже важливі для нас. Давайте ми запишемо практичні висновки. Перше. Павел не просто привел Анисима к Богу, но и позаботился о его дальнейшей судьбе. Заметьте, правда? Павел не только привел Анисима к Богу, но и позаботился о его дальнейшей судьбе. Не просто, знаете, так, скільки людей покаялось? Один, два, три. Ні, не просто для галочки, але, казав колись Екзюпері, да? Ми в ответі за тих, кого ми приручаємо. І за тих, кого ми спасаємо, за тих, кого ми проводимо до Ісуса. Він потурбувався потім. Як добрий самарянин, який не просто з дороги забрав побитого, але потурбувався про нього потім. Отель заплатив і так далі. Друге. Павел видів в других тільки лучше. І в Анісімі, і в Філімоні. От він бачив, він дивився на Анісіма, на те, що він вже помінявся. А раптом Павел не до кінця він помінявся. Це в руках Божих. Він дивиться і хвалить Анісіма. На Філімона дивиться, я надіюсь, що ти зробиш якнайкраще. А раптом Філімон проявить гіршу сторону свого характеру. Но Павел дивиться краще. Знаєте, браття, сестри, як це важливо нам навчитися? Це уроки звідси. Про людей, яких ми проводимо до Ісуса. Не кидати їх, а турбуватись про них далі. Дивитися на людей не через призму їхніх недоліків, а дивитись і вірити в краще, що є в них. Якщо чесно, у всіх нас є щось хороше, є щось погане, правда? У нас і всіх є недоліки. Як я люблю говорити, в деяких людей черти характера, в деяких черті в характері. Всяке є. Всяке є. І ніхто з нас не досконалий, один Бог. І ми всі стараємося, але ми всі в процесі. Як один брат почепив собі в Америці, я бачив таку наклейку на бампера, написано «Я покаявся, але я не ідеальний». Отак. Ми покаялися, Бог простив нам гріхи, але ми не стали досконалими абсолютно. І так нам хочеться, правда? От у нас є погані риси нашого характеру, ті, про які ми б не хотіли, щоб люди про них балакали, і є хороші, ті, щоб ми хотіли, щоб люди про них знали. І правда, нам хочеться, що коли говорять про нас або дивляться на нас, щоб на яку сторону нас дивилися, на погану чи хорошу? Хорошу. Казав один чоловік, як я буду бігти по вулиці і впаду, це реально, чому він говорив, і впаду лицем в багнюку, то я бігом піднімаюся і дивлюсь, щоб мене ніхто не бачив. Ну якщо мій сусід вдариться в ту саму багнюку лицем, то я розкажу всій вулиці. То як ми хочемо, щоб про нас говорили в основному хороше, щоб дивилися на нас з хорошої точки зору. Знаєте, навіть коли конфліктують люди часто, там в сім'ї навіть, там, один до одного, от ти того не зробив. І правда, зразу, ну подожди, я ж оце зробив.
А ти от тут, то-то-то-то-то. Ну оце ж то я. І ми хочемо, щоб на хороше звернули увагу. То тим більше, якщо ми цього хочемо по відношенню до себе, дуже важливо, щоб ми так ставились до інших. Ми співали першу пісню, я так собі зауважив. Господи, як я бажаю бачити славу Твою, відкрий мої очі. От щоб Бог показав нам один одного з хорошої сторони. Щоб ми дивились один на одного і бачили саме краще, що є один одному. Погане саме вилізе. Давайте вірити в краще. Давайте вірити, що люди міняються, що люди каються, що люди можуть змінюватися. Ні на кому не ставити хрест. Ні, не казати, горбатого могила справить, бо сам не дуже рівний, правда? Так є, так є. Я люблю це повторювати. Не суди других людей за те, що вони грішать не так, як ти. Не суди других. Бо, бачачи скалку в їхньому оці, можеш прозівати брівно в своєму. І третій, дуже важливий висновок. Ми вже будемо мати молитву. Будь ласка, третій, покажіть нам. Іщи пользи для других, забувай о себе. Це також урок апостола Павла. Будь готовим прийняти на себе чужое брем'я. Іщи пользи для других, забувай о себе. Будь готов прийняти на себе чужое брем'я. Це те, що зробив Павло. Скажіть, ну, Павло, ти апостол. Тобі є діло до того раба. Ти ще письма пишеш, рекомендательне вдогонку. Отпусти, да хай рішає сам свої проблеми. Ні. А Павло бере брем'я на себе. І він заступається. І він вмішується в цю конфліктну ситуацію. Чого? Блаженні миротворці, браті і сестри. Блаженні миротворці. У нас в Україні кажуть, моя хата... В останнє время популярно було на Майдані, правильно? Кажуть, моя хата з краю. От з краю, я нічого не знаю, я нікуди не лізу. Що? Знаєте, кажуть, а воно тобі треба, знаєте, як цей жарт? А воно тобі треба, воно твоє. Знаєте чи ні? Це ще сьогодні літо, багато розказую, ладно. Знаєте, як зять нічого не робив в хаті, і тьоща його весь час пиляла за це, жили в тьощі. Він каже, ну чого ти нічого не робиш? Кажу, ну чого я нічого не роблю? Бо, мама, воно мені треба, воно моє. То ваша хата, ваш город, воно мені треба, воно моє. Тьоща подумала, переписала все на зятя. Дивиться, палець о палець не б'є. Він каже, слухай, ну ти ж все одно нічого не робиш. Кажу, мамо, воно ваше, воно вам треба. От вас так, дивишся і думаєш, то воно моє, воно мені треба, воно мені здалося. Я що крайній? Я що, воно ми. Чого я буду лізти туди? Хай хтось другий розбирається. Отак. Я притчу таку, це вже наостанок, притчу таку зустрів. Однажды миш заметила, що хазяїн ферми поставив мишеловку. Вона розказала об этом курице, овце і корові. Но всі відповіли, мишеловка – це твої проблеми. І вона к нам ніякого відношення не має. Чуть позже у мишеловку попала змія і укусила жену фермера. Питаясь її излечить, жені приготовили суп із курицы. Потом зарезали овцу, чтобы накормить всех, кто приехал навестить больную. А наконец закололи корову, чтобы достойно накормить гостей на похороны. И все это время мышь наблюдала за происходящим через дырочку в стене и думала о вещах, которые никому никакого отношения не имеют. Вот так бывает. Воно моє, воно мені треба. Пожди, в кінці кінців Онісім став єпископом. А хіба ти знаєш, ким стане той, кому ти зараз послужиш? А хіба ти знаєш, можливо, ти зараз поміг в якій ситуації? Мене так часто буває, вже за роки служіння, люди нагадують мені якісь ситуації, в які я вмішувався, десь помагав. Я не можу згадати, я кажу, правда таке було? Ой, пастир, ти тоді мені так от порадив, я зробив. Я кажу, правда? Точно таке було? Не помню. Може, добре, що не все помню. Знаєте, і ти згадуєш і думаєш, Боже, а ти навіть це не пам'ятаєш. А людині воно пригодилося. Я хотів би, браті і сестри, заохотити всіх нас. Наш Господь Ісус, Він взяв на себе брем'я всіх нас. Він взяв на себе тягар усіх нас. Знаєте, я це недавно думав над цим. Я думаю, Боже, Ти жив на небі. Там були вся слава, вся честь, вся хвала, ангельський спів. Ти сидів на престолі. І Ти спустився для нас на землю. Ти взяв на себе тягар наших гріхів. Ти вв'язався в ці розборки між людиною і дияволом, який спокусив людину. Ти вмішався в цей причинно-наслідковий зв'язок. Гріх має мати покарання. І забрав це покарання на себе. Господи, ну що тобі на небі не вистачало? Чого ти вліз? Чого ти не міг сказати? Ага, люди, вляпалися, розбирайтеся.
Чого ти, Господи, не сказав, що твій престол з краю, але ти все-таки вирішив по своїй великій любові зійти сюди до нас? Знаєте, браті і сестри, чого Ісусу не хватало на небі? Ісусу на небі не хватало нас. Йому на небі не хватало нас. Все там було. Там не було тебе і мене. І тому сьогодні по цьому прикладу нам показав приклад Павло, але найбільше нам показав приклад Ісус. Я хотів би, щоб ми могли цей простий висновок взяти для себе. Іщи пользу для других, забувай о собі, будь готов прийняти на себе чужое бремя. І наша молитва зараз. Не знаю, що кожен із нас взяв для себе. Можливо, хтось взяв для себе урок, як Анісім. У вас є якась невирішена проблема, яка залишилась позаду. І ви не розібралися в цьому до кінця. Ви живете, наче того не було. Невідданий борг, невирішені відносини, отам вузол якийсь ззаді. Можливо, сьогодні вам треба розібратися із цим. Можливо, вам треба прийняти рішення вернутися до свого Філімона. І, можливо, навіть хтось знайдеться, хто вам поможе і заступиться за вас і виступить посередником, як Павел між Анісімом і Філімоном. Можливо, ви в ситуації трошки іншій, ви вже сам Філімон. І до вас час від часу попадаються на очі люди, але ви їм вже не вірите. Бо ви знаєте, що вони вам робили. І ви не вірите навіть тому, що хтось каже, та вони помінялися, та в них там вже все добре. Філімон повірив Анісіму. Можливо, тобі час сьогодні відкрити своє серце до тих людей, яких ти тримаєш на дистанції, не вірячи їм, що вони могли помінятися. А можливо, вас сьогодні Бог кличе, як апостола Павла, за когось заступитися, взяти на себе чийсь тягар. Я не знаю, кого що стосується. Але наша остання молитва, я хотів би, щоб ми також помолились за потреби. Давайте ми встанемо перед Богом. Давайте ми попросимо, щоб Бог поміг нам, взявши уроки з цього простого послання, прийняти їх для свого серця. Отець, ми дякуємо тобі за те, що сьогодні ти дав нам можливість міркувати над твоїм словом. І за те, що сьогодні ми на прикладі твого святого вчення могли брати щось для себе. Ми сьогодні молимося, Господь, разом із тими людьми, які, можливо, опинилися в ситуації Онисима, в них є якісь невирішені питання, і вони тікають від них і роблять вигляд, наче все добре. Але вони тягарем тягнуться ззаді, і вони продовжують ланцюгом приковувати до того, що нам хочеться просто забути. Я молюся, Боже, можливо, комусь із нас потрібно вирішити якісь відносини, віддати якісь борги, перед кимось покаятись або попросити прощення. Я молюся, Господь, покажи, Боже, можливо, нам потрібно кудись повернутися і поставити крапку там, де вона ще не поставлена. Я молюся, Господь, також за тих людей, які сьогодні через те, що нас зрадили, підвели, розчарували, покинули, можливо, обікрали, душу нашу. Ми сьогодні тримаємо людей на відстані і не даємо їм шансу. Я молюся, Боже, можливо, комусь потрібно прийняти рішення прийняти і допустити тих людей, яких ми тримаємо на відстані. А можливо, Господь, нам сьогодні потрібно просто як апостолу Павлу втрутитися і взяти чийсь тягар. Не просто залишитись в стороні глядачем, а стати безпосереднім учасником, миротворцем, комусь помогти, за когось заступитися, комусь послужити. Боже, яка б не була ситуація, ми просимо во ім'я Ісуса, дай нам правильне рішення. І ми також приносимо до Тебе сьогодні наші потреби. Ми приносимо до Тебе болі, це тягарі наших братів і сестер, це переживання наших братів і сестер. Ми приносимо це все до Тебе і знаємо, Господи, що Ти несеш наш тягар. Ти, Ісус, не захотів залишатись безучасним. Ти прийшов до нас, Ти помер за нас, для того, щоб спасати, ісцеляти, визволяти. Прийми всі потреби і будь прославлений. Завершуючи це служіння, ми благословляємо Твоє святе ім'я і кожного, хто сьогодні є в цьому залі, і кожного, хто сьогодні чув Твоє Слово. Хай це Слово виросте, пронесе свої плоди, а Тобі хай буде честь і слава і хвала во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава
повіки. Амінь. Хай Бог благословить вас з миром Божим, браті і сестри. Хай Боже благословіння перебуває із кожним. З миром Божим.